Сотні мешканців Покотилівки залишилися без опалення, бо влада відмовилася від централізованого через економічну необґрунтованість, а індивідуальне газове всім підключити не встигли. Тиждень тому місцеві жителі навіть зважилися на акцію протесту, перекрили дорогу. Підключати будинки стали швидше, але за тиждень проблему остаточно так і не вирішили. У цій квартирі по вулиці Тімірязєва все так само холодно. Господиня для обігріву житла використовує кухонний газ та електроприлади, але все одно доводиться кутатися в кофти. С 26-го включили, но его практически не было. С 26-го каждый день, как на работу, я ходила к 8 часам, ходила в ЖЭК по этому поводу. Вот. Мне говорили, нет, некому идти, сантехников нет. Никого не присылали. Только сегодня, благодаря, наверное, тому акции этой, только сегодня прислали слесарей, и выяснилась причина. На втором и третьем этаже нет закольцовки. Люди отрезали все централизованное отопление, а закольцовку не сделали. Поэтому сюда не шло тепло. До сих пор еще нет тепла здесь. Чиновники запевняють, таких як Тетяна в Покотилівці – одиниці, а за словами місцевих жителів, без тепла сотні людей. У нас задача одна – і з районним депутатським корпусом. В кожній квартирі має бути тепло. І я за це за сьогодні відповідаю, уважаємі булахи, не ухмиляйтесь, тому що у нас сьогодні всього лише 12 квартир, які… 12 квартир сьогодні, я їх можу перечислити, от у мене всі таблиці, з щоденно ми з цим працюємо. Вопрос дуже серйозний і складний, не такий простий. Але ці 12 квартир ми пофамільно знаємо, закріпили депутатів, ми определили зараз їм і прибори отоплення, до 15 декабря вони теж будуть підключені. Уважаемый Шахненко немножко недооценивает серьезности проблемы, потому что люди просто так окружную не перекрывают, что было на днях. И у меня вот есть 158 подписей людей, 158 подписей, и не 15 квартир, которые вот они, которые находятся сейчас без теплоснабжения до сих пор. Вот буквально мне было передано вот утром перед сессией. Понимаете? Я еще раз говорю, не надо замыливать нам глаза и строить потемкинские деревни. Незважаючи на розбіжність у цифрах, голова облради зазначив, за тиждень вся Покотилівка повинна бути з опаленням. Вілен Мода, Марина Ніколаєва, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости.